Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист. Обраний президент Сполучених Штатів Дональд Трамп цього тижня назвав ім'я свого майбутнього спецпредставника по Україні та Росії, який займається врегулюванням війни. 80-річний Кіт Келлогг, кадровий військовий, ветеран війни у В'єтнамі, тризірковий генерал, який працював також у першій адміністрації Трампа. Про це надзвичайно важливе для України кадрове рішення будемо говорити з моєю колегою із Вашингтона Ольгою Кошеленко наживо. Олю, вітаю. Ну, ім'я Келлогга було далеко не першим у списку номінантів. В пресі називали інших претендентів. Вибір Келлогга – це плюс чи мінус для України? Які його погляди? На що ми можемо розраховувати? Вітаю, Алло. Від самого початку генерал Кіт Келлогг підтримував Україну. На початку повномасштабної війни він назвав Україну новою Спартою і закликав дати усе необхідне для перемоги. Справді він кадровий військовий і говорить про ситуацію на полі бою як професіонал. На початку 23-го року, до контрнаступу, Келлогг говорив, що Україна може виграти війну, якщо отримає усе необхідне, всі необхідні ресурси для цього. Келлогг гостро критикував адміністрацію Байдена за нерішучість і недостатність військової допомоги. І це критично відрізняє Келлогга від численних мага-ізоляціоністів, які є в оточенні Трампа і пропонують Сполученим Штатам усунутися від цієї війни. Але з часом і розвитком ситуації на полі бою погляди Келлогга трансформувалися. Оцінюючи вже поточну ситуацію, він говорить, що зараз війна не може бути вирішена на полі бою, потрібні переговори. Свої погляди Келлогг виклав у статті на цю тему, яка побачила світ ще навесні цього року. Ну, якщо коротко, він пропонує приблизно те саме, про що говорив і Трамп під час виборчої кампанії. Отже, Зеленському запропонують сісти за стіл переговорів, пригрозивши не надавати більше військової допомоги. І Путіну запропонують сісти за стіл переговорів, пригрозивши навпаки суттєво і радикально збільшити допомогу Києву. Вирішення на даному етапі Келлогг бачить у заморозці конфлікту. Від Києва не вимагатимуть відмови від окупованих територій, але пропонуватимуть повертати їх політичним шляхом, можливо, вже після смерті Путіна. При цьому Києву буде гарантована допомога і безпека. Для Путіна як поступку можуть запропонувати, що Україна не вступатиме до НАТО в тривалій перспективі. Генерал Келлогг до останнього часу, до анонсу про його призначення, працював коментатором на республіканському каналі Fox News, де аналізував поточні події. І одні із останніх перед призначенням його коментарі стосувалися, наприклад, удару орєшником по Дніпру. Його він назвав суто психологічним тиском з боку Путіна і засуджував як європейських лідерів, так і президента Байдена за відсутність адекватної реакції. Вони, на його думку, мали нагадати Путіну у відповідь на погрози, що ядерна зброя є не лише в нього і що вони не відступають під натиском Росії. Погроз. І другий його коментар стосувався дозволу Байдена наносити далекобійні удари по Росії. На відміну від інших соратників Трампа, які критикували це рішення, Келлогг його захищав. Він вважає, що таке рішення на користь як Україні, так і Трампу, який отримав додатковий інструмент у переговорах із Путіним. Це надасть президенту Трампу додаткову перевагу, і це правильно. Вони мали це зробити ще рік тому, але постійно уникали цього. Але ж не можна вести війну, щоразу роблячи поступки іншій стороні. Якщо вже війна, треба воювати. А ми постійно відступали, не даючи Зеленському право вести війну так, як він мав вести її давно. Я знаю, що втрати жахливі. Тих переваг, які він мав минулого літа, вже немає. Ми не чули президента Трампа, що він думає про використання атаки. На мою думку, це розумне, але запізніле рішення. Отже, такими є погляди Келлогга. Звичайно, він є лояльним до Трампа. Наприклад, після спроби захоплення влади прихильниками президента Трампа у 2020 році Келлогг його послідовно захищав. Переговорну рамку значною мірою формуватиме сам майбутній президент. Але водночас хочу нагадати, що Келлогг чи не єдиний, мабуть, з майбутнього кабінету Трампа, хто відвідав Україну у лютому 2023 року разом із донькою, яка очолює американську благодійну організацію, яка допомагає українцям як у тилу, так і на фронті. І він був не лише в Києві, але і у прифронтових зонах. Алло. Дякую, Олю. Ну що ж, призначення, яке дає надію.